Третій не зайвий, а додатковий. Після наступних вихідних українці відпочиватимуть ще й у понеділок, за суботу, на яку припадає День Незалежності. З цього свята розпочнуться масові гуляння в Красному Лучі. 24 серпня близько 5 вечора від кінцевої зупинки на 3-му мікрорайоні стартує велопробіг. За годину жителів та гостей міста будуть раді бачити на площі Кірова на міському заході святкове сяйво. Что такое независимость? Независимость – это то, чего добивался народ Украины. Это праздник прежде всего народа Украины. Поэтому он и должен проходить не в формате официоза там, политического, а он должен проходить в формате народного праздника. Вот здесь мы тоже будем, вот здесь будут и народные у нас гуляния, и вот такие масові якісь мероприятия, які іменно будуть направлені на популяризацію цього праздника. Наступного дня краснолучан об'єднає подвійне свято на честь гірників та 118-ї річниці міста. Урочистості та концерт розпочнуться о 18-й на стадіоні. Мы традиционно проводим эти праздники вместе, потому что я считаю, что в нашем городе нет смысла делить день рождения города и праздник угольной промышленности. Не думаю, что даже в ближайшие годы будут происходить какие-то радикальные изменения, потому что формат он уже определен самой историей, люди ждут этого формата. Единственное, мы, наверное, вот концертную часть немножечко разобьем и торжественную часть вручения сделаем, наверное, в середине. Потому что всегда так получается, что мы открываем тогда, когда люди еще не собрались, и вот ну просто самого, вот самих именно поздравлений, самого внимания к жителям, его, наверное, оно как-то остается всегда немножечко в стороне, поэтому вот здесь будут немного изменения именно в сценарной постановке. Концерт місцевих талантів, вітання та нагородження почесних громадян продовжаться виступами запрошених зірок. За інформацією «Донбас-Антрациту», цього року для глядачів свята заспівають Павло Зібров та молодіжна поп-група «Время і стекло». Два дні поспіль, у суботу та неділю, у храмі Різдва Пресвятої Богородиці служитимуть молебни. Вони починатимуться о 10-й ранку. Вітатимуть шахтарів на робочих місцях і на урочистому зібранні у Палаці творчості. А любителів мистецтва чекатимуть у Палаці культури. Там працюватимуть дві експозиції – народної творчості та історії Великої Вітчизняної. 1 вересня Красний Луч відзначатиме 70-ту річницю звільнення від німецько-фашистських загарбників. До цієї дати місто візьме участь в обласній естафеті «Слава визволителям». Ми приймаємо естафету 27-го. Августа в городе Антраците, привозим сюда эту символическую гимнастерку, на которую будут приколаны ордена каждого города. Ну, именно здесь идет, почему по датам, потому что как раз идут именно даты освобождения того или иного города или района. Вот 1 сентября у нас приезжает Лисичанск. 1 вересня до пам'ятників Великої Вітчизняної покладатимуть квіти. На площі Кірова транслюватимуть радіогазету. У Палаці культури шануватимуть почесних жителів міста. Також низка святкових заходів пройде у міських бібліотеках та селищних клубах. Валентина Ковальчук, Олександр Ковальчук та Ігор Вершинін. Новини телекомпанія «Луч».